Гортензії до року – це саме те, що потрібно садити. Тому що ви обираєте якісні саджанці. Наприклад, у мене ви можете їх купити всього по 40 гривень. Це дешево і сердито. Сорта відповідають сортам. Відповідно, саджанці відповідають сортам. Вони привикші до стресу. Їх пересаджують, то черенкують, то пересаджують касети, то в горщики. Вони привикші до цього стресу. Вони трошки живуть у ньому. Вони молоденькі. І вони з цим справляться дуже швидко. А якщо ви вже купуєте такі там уже з квітками і тому подібне, то цим рослинкам буде більше стресу і вони більше можуть хворіти і тому подібне. Їх осадити потрібно на вулиці вже. Тільки не садіть геть на прямі сонячні промені. Користуйтеся добривами. Я користуюся от такими, бачите, воно вже там розпалося. Для декоративних поливаю і гортензії, і все-все-все ним поливаю. А зараз ви у мене можете купити гортензії по 40 гривень, гейхери по 25 гривень. Бажаєте, пишіть в особисті повідомлення. Також у мене є мед по 150 гривень за літр. А ви свою висаджуйте в тінь-полутінь, вкривайте хвоєю, підживлюйте добривами і буде все добре з нею. Дякую вам, що ви довіряєте мені, запитуєте у мене запитання, я вам буду відповідати. Всіх благ вам. Спасибо.